Напередодні Нового року хочу звернутися до громадян України. Особливо до тих, хто постійно проживає в тимчасово окупованому Криму. Я знаю, ви чекаєте від нас рішучих дій в напрямку звільнення півострова від російських окупантів. І цей час обов'язково прийде. Я впевнений. Громадяни України на материку вже все зрозуміли. І процеси сьогодення, які відбуваються тут зараз, потім назвуть періодом важкого демократичного росту держави. Шляхом, який, напевно, треба було просто пройти. Не більше того. Для того, щоб закінчити війну, нам треба звільнити Крим. А Донбас повернеться сам в той же час. Він не потрібен окупанту. Ми зайдемо в Крим. Ви почуєте, коли це почнеться. Саме з вашою підтримкою суверенітет України над Кримом буде відновлено. Зараз бережіть своє здоров'я, своїх рідних та близьких. Крим обов'язково буде кримсько-татарською національно-територіальною автономією у складі вільної України. З Новим роком!